даними досліджень. Це певний комплекс заходів, який направлений на забезпечення життєдіяльності даних дослідження і є рушійною силою науки, на думку американської дослідниці Крістін Боргман. Це активна організація та упорядкування даних впродовж дослідження з подальшим архівуванням цих даних по завершенні проєкту і наданням доступу до цих пакетів даних. Процеси ці відбуваються протягом всього життєвого циклу. Як ви бачите, він складається з різних етапів, і на кожному етапі можуть застосовуватися ті чи інші інструменти, передбачені, так і відкриті. Отже, на етапі планування ми перевіряємо джерела, отримуємо згоду на обробку даних, якщо цього вимагає наше дослідження, якщо ми працюємо з даними з медичної галузі або соціологічного опитування, наприклад. Плануємо певний бюджет дослідження і, власне, складаємо план дослідження. Для того, щоб якнайефективніше скласти цей план дослідження, ми можемо застосувати певні інструменти. Це можуть бути інструменти, розроблені самою науковою установою, або ж певні відкриті платформи, такі як DMP2 або DMP Online. Досить такі зрозумілі інтуїтивні платформи, на яких ви можете зареєструватися і з допомогою яких ви можете сформувати план управління даними дослідження. Власне, ці платформи допомагають вам пройти весь шлях складання плану і відповісти на такі важливі запитання стосовно складників плану. Як ви будете збирати дані і які дані ви збираєтеся опрацьовувати, як ви збираєтесь описувати метадані, що будуть супроводжувати ваші пакети, певні етичні моменти, кому належать авторські права, особливо якщо це колектив авторів, як ви збираєтесь робити резервні копії, чи збираєтесь робити резервні копії і забезпечити безпеку цих даних, як ви збираєтесь забезпечувати довгострокове та короткострокове збереження ваших пакетів даних, відповідно, в залежності від вашого дослідження. Як ви збираєтесь надавати доступ до ваших даних, тобто ділитися, комунікувати, ділитися вашими даними? Чи, можливо, будуть якісь обмеження, якщо це якісь секретні проекти, до яких доступ має певне коло лише грантодавців, або ж це проект, який буде відкритий для громади? І, власне, хто буде відповідальним за управління даними досліджень? Чи залучатимете ви спеціалістів із бібліотеки, скажімо? Які ресурси вам необхідні для втілення вашого плану? Ну і далі ми переходимо до створення певних пакетів даних та присвоювання їм метаданих для того, щоб далі вже їх завантажувати в репозитарії і працювати з ними далі. Деякі дослідження вимагають певного аналізу даних, який можливий посередництвом застосування певних мов програмування, таких як Python, R і Scala. Ці open source tools for data science можуть власне відбуватися на таких платформах, як Jupyter Notebook, Zeppelin Notebook, IBM Watson Studio, яка є наполовину відкрита, а наполовину передплачена. Тобто деякі модулі ви можете вільно використовувати, якщо ви хочете вже трошки більше модулів або кілька модулів одночасно, то відповідно тоді потрібно перейти до платної версії. Або ж RStudio, якщо вам потрібно візуалізувати ваші дані. Далі ми працюємо з обробкою, тобто ми переводимо наші дані в цифровий формат певний, очищуємо їх, звіряємо, верифікуємо, документуємо всі ці процеси, ну і знову ж таки, як я вже говорила, присвоюємо метадані. Для того, щоб нам створити якісні пакети даних, для того, щоб файли були пронумеровані та названі відповідно до певних name conventions, нам можна застосовувати, це полегшить життя науковцю, знову ж таки, або куратору даних, data curator, можна використовувати такі файл-ренеймери, спеціальні програми, які пакетно можуть переназивати пакети даних. Це може бути ренеймер Light and Advanced Versions, обидві є доступними відкритим програмним забезпеченням, або Name Changer, подібна платформа для переназивання файлів, або Rename Master.
Ці всі платформи вони можуть бути як портативними, так і інсталюватися на ваш персональний комп'ютер або лептоп, можуть бути в режимі онлайн. Далі ми здійснюємо аналіз даних, тобто ми інтерпретуємо ті дані, що в нас є, і відповідно для того, щоб далі застосовувати їх в наших публікаціях, скажімо, нам певним чином потрібно сформувати бібліографічні посилання на пакети даних. Зараз більшість репозитаріїв дають таку змогу, дають можливість науковцям сформувати ці посилання для пакетів даних, для того, щоб ми могли пролінкувати ці пакети до наших статей, скажімо. Власне, цитування даних відбувається відповідно до 8 принципів від Data Citation Synthesis Group, і тут ми пам'ятаємо, що дані є важливим складником дослідження, і тому ми маємо пам'ятати також і про авторство пакетів даних, тобто певну атрибуцію. Дані є нашим доказом, тому ми повинні пам'ятати про те, що ми маємо надати доступ до цих даних постійний, що може бути забезпечено посередництвом унікального ідентифікатору, наприклад, такого як DOI. Ну, також для того, щоб можна було здійснити певну верифікацію даних, тобто щоб інші науковці могли перевірити наші дані, провести подібні дослідження, а також це забезпечує певну інтероперабельність та повторне використання пакетів даних як нами самими, так і нашими колегами. Отже, сформувати певні посилання можуть і репозитарії або платформи, на яких розміщуються дані. Однією з таких платформ є Open Science Framework, соцмережа для науковців, яка функціонує в тому числі як і репозитарій для даних, і яка надає вам можливість генерувати бібліографічні посилання в більшості міжнародних стилів цитування і навіть дуже специфічних, як сказала, дуже таких технічних. Тобто, зареєструвавшись на цій платформі, ви можете депонувати свої дані, ви можете шукати дані по вашій галузі інших науковців, і ви можете експортувати бібліографічні записи для того, щоб процитувати ті чи інші дані в вашій публікації. Збереження даних рекомендується робити в таких форматах, які будуть доступні для громади, оскільки ми більше говоримо про громадські проєкти, які фінансуються громадою, та які фінансуються, скажімо, такими, в межах таких проєктів, як Horizon 2020, наприклад. Тому нам важливо, щоб наші пакети даних були не тільки доступними, але й були, скажімо, інтероперабельними, щоб їх можна було прочитати, і щоб більшість програмного забезпечення, яким ці файли відкриваються, було програмне забезпечення з відкритим кодом, щоб громада отримала доступ до цих пакетів даних. Також нам варто пам'ятати про описові документи до наших пакетів, щоб користувач міг зрозуміти методологію, як ми збирали ці дані. Якщо наші колеги захочуть відтворити наш експеримент, то, відповідно, на основі цих особих документів, щоб вони могли якомога точніше це зробити. Ну і також цифрові ідентифікатори на кшталт DOI, щоб мати постійний доступ до цих пакетів. Ну і, власне, що пов'язано із розповсюдженням даних, тут ми маємо також зазначити, що варто пам'ятати про авторське право, ліцензії, певні етичні норми, в залежності від того, якого характеру було дослідження, чи потрібно нам анонімізувати, скажімо, дані, якщо нам потрібно прибрати деякі деталі, щоб особи, які брали участь або в опитуванні, або в медичному дослідженні, не були ідентифіковані, про ці всі речі потрібно подбати. Це є певний Data Ethics і Research Ethics, і як складові академічної доброчесності, це дуже важливі речі, про які варто пам'ятати під час розповсюдження даних. Ну і, власне, як ми будемо надавати доступ? Чи ми будемо зберігати ці пакети даних на серверах вашої установи наукової, або ж ми будемо депонувати їх в якісь певні тематичні репозитарії, які курують інші установи? Якщо наша установа не має свого репозитарію для даних, скажімо, то як ми можемо знайти ті репозитарії, які нас цікавлять? Ну, це вже інструмент, про який сьогодні ми згадували, і Тетяна Олександрівна згадувала у своїй доповіді, 3data.org, пошуковик, який допомагає вам або за тематикою, або за країною, або за типом контенту визначити, який репозитарій вам підходить для депонування ваших даних, або ж які дані вас можуть цікавити для вашого дослідження. Це може бути Data Archiving Network Services Нідерландської Королівської академії мистецтв і наук,
Social Science, і є дуже цікавим ресурсом для вас, як для науковців, де депонувати, розміщувати ваші дані, а також де шукати дані з вашої галузі. Таким самим цікавим ресурсом є фінський репозитарій Finnish Social Science Data Archive, який курується університетом Тампере. Він ще цікавий тим, що для молодих дослідників, які тільки ознайомлюються з Research Data Management, буде корисним певний такий гайд по Research Data Management, як управляти дані на дослідження, як скласти план вашого дослідження. Тобто цей репозитарій дає вам теж такі короткі інструкції описові, як взагалі працювати з вашими даними. Ну і, власне, також функціонує як репозитарій, де ви можете шукати цікаві дані для вас і депонувати їх. Також всім нам знайомий добре Менделей, соцмережа для науковців, відомий референс-менеджер, також має таку платформу Менделей Data, репозитарій для даних, де ви також можете завантажувати ваші дані. І Менделей покаже вам, якщо ви себе афілюєте за певною установою, то Менделей Data покаже вам дані тих науковців, які так само себе афілюювали за вашою установою. Ви зможете поділитися своїми даними досліджень з вашою науковою спільнотою в межах вашої інституції, ну і також з усією громадою. Ну, що потрібно пам'ятати про повторне використання даних? Як вже ми казали, повторний аналіз даних – це дуже важливий аспект життєвого циклу даних. Тут варто пам'ятати, що якщо були забезпечені дуже гарні описи і дуже гарні метадані, то відтворити певні експерименти на чужих даних з посиланням, звісно, на авторів, буде легше, але зазвичай умови відтворення все одно не ідентичні. Тому варто пам'ятати, що все одно можуть бути певні розбіжності в результатах. Тому все одно для власних досліджень краще використовувати власні дані. А також ми повинні пам'ятати, що будь-які дані, які є не нашого авторства, але які ми хочемо використати в нашому дослідженні, мають бути процитовані належним чином. Ну, це, власне, все, що я хотіла сказати. Дуже дякую.